Шарився по першому складу з мітлою, замітав ок, як я мріяв на 3D-принтер надрукувати свого першого лісного робота. І щоб він все робив за мене, а я лежав на розкладусь, або тупо спав, по кайфу мені було, або тільки курив і каву пив, спостерігаючи. Омбо, щоб він все за мене, я лежав. Знаєте, я такі паскудні гроші заробляв і матеріалізував. Вважаєте, що він уже є в мене в наявності? А ну кубік Кобра 2 до комп'ютера, що є, приєднав, та й мої шестерні з двигунами поїхали кататися. Моїми програмами, що я запрограмував, милося спрацювала, ну нічого хороте, я вам надрукую і покажу свого особистого робота. Отже, ви і охереєте, як побачите. Амда. Знаєте, я такі паскудні гроші заробляв і матеріалізував. Вважаєте, що він вже є в мене в наявності? Амда. Знаєте, я такі паскудні гроші заробляв і матеріалізував. Вважаєте, що він вже є в мене в наявності?